Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита зустрівся із керівниками держлісгоспів та деревообробних підприємств Хуцького району. Щоб дискусія була більш предметною та ефективною, на зустріч запросили і керівництво СБУ, Нацполіції, прокуратури та інших. Маємо парадокс, де місцевий бізнес вимушений купувати деревину в інших регіонах та навіть за кордоном, через те, що в наших лісових підприємств було якесь суб'єктивне бачення ведення господарської діяльності. При цьому останні разом заявляють, що працюють бездоганно. Те саме стосується ситуації з дровами для домогосподарств, відсутність яких обурює громади по всій області, зауважив Віктор Микита. За його словами, правоохоронці щоденно затримують по 3 лісовози з нелегальною деревиною і підробленими документами. І це лише на початку роботи спільних рейдових груп. Однак, як зазначив керівник області, є й інша проблема. Переважна більшість закарпатських лісгоспів не має сертифікації єдиних міжнародних індикаторів. На підставі отриманої інформації ОВА, керівництво району та правоохоронці зроблять висновки і врахують їх у подальшій роботі. Очільник Закарпаття додав, що стосовно бізнесу та держлісгоспів є конструктив і окремі точки дотику, які можуть бути реалізовані в трансформацію ринкових взаємовідносин щодо постачання деревини.